Усім привіт! З вами програма «Студентський квиток», яку для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працюю я, Анна Григорєва, і сьогоднішні наші новини звучать так. Майстер-клас в Інституті журналістики. Конкурс імені Бена Телдерса. Інтелектуальна гра на виїзді. Цей тиждень в історії. Цікаві зустрічі в КМУ давно не є новиною, але щоразу, коли ми запрошуємо нових гостей до стін нашого університету, тим цікавіше стає нашим студентам. Особливо, коли мова йде про наших успішних випускників. Заінтриговані? Дивіться далі! Київський міжнародний університет проводить чимало цікавих майстер-класів. Нещодавно в стінах університету відбувся саме такий захід з журналістом та телеведучим каналу RTI Богданом Красавцевим. Він є випускником нашого університету, а журналістський досвід він здобув саме на телестудії КМУ. Про свої професійні досягнення та про навички, якими повинен володіти журналіст, Богдан люб'язно поділився зі знімальною групою студентського квитка. Передусім, журналіст має постійно вдосконалюватися, має багато читати літератури як художньої, так і просто, наприклад, читати якісь газетні публікації, блоги переглядати, що завгодно, задля того, аби бути обізнаним. Будучи студентом, він брав активну участь у роботі телестудії КМУ. Знімав сюжети як про університетські події, так і про важливі івенти за його межами. Незважаючи на те, що Богдан давно вже закінчив наш університет, він з теплом згадує свої студентські роки. Я сам закінчив цей виш поза торік, і тому дуже пишаюся тим, що я студент цього навчального закладу, адже тут безумовно дуже фахові викладачі, які постійно дбають про те, аби в подальшому ти зміг домогтися певних результатів. І я, звісно, підтримую тісні стосунки з тими викладачами, які працюю тут, я намагаюся відвідувати цей виш, інколи приїжджаю, аби знову прогулятися рідними стінами Альма-Матер. Богдан Красавцев досяг великого успіху в журналістиці, і ми сподіваємось, що кожен із присутніх на майстер-класі досягне не меншого в своїй професії. Катерина Василькіна, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет. Конкурс міжнародного права імені Бена Телдерса був заснований у 1977 році. Він вважається найпрестижнішим конкурсом судових дебатів і міжнародного права в Європі. Наші студенти брали участь неодноразово та досягали неймовірних результатів. Так і цього року в стінах КМУ відбувся національний відбір конкурсу. Докладніше дивіться далі. Годі і уявити собі, яким би був світ без правових регуляторів. Суди, апеляції, позивач, відповідач – все це може відбуватися не тільки на побутовому, а й на міжнародному рівні. Одним з видатних юристів та політиків був Маріус Бенджамін Телдерс – голландець за походження. Вихований його батьком, адвокатом і прокурором Альберто Телдерсом, Бен отримав найкращу юридичну освіту. Пізніше став професором міжнародного права в університеті Лейдена. Іменем цього видатного діяча та правозахисника названий міжнародний конкурс, а саме Telders International Moot Court Competition. На сьогоднішній день це змагання із прикладного міжнародного права стало одним з найпрестижніших у своїй сфері. Принцип конкурсу полягає у моделюванні роботи Міжнародного суду ООН з усіма його тонкощами. Для участі в конкурсі потрібне не тільки досконале знання міжнародного права, а й володіння англійською мовою та термінологією цієї галузі. Перший раз кафедра міжнародного права при Інституті міжнародних відносин КМУ брала участь у цих судових дебатах 2001 року, де одразу посіла друге місце серед 25 європейських команд. Відтоді ми усіляко сприяємо розвитку цього івенту і самі беремо у ньому участь. Адже в КМУ створено першу судову аудиторію для студентів в Україні, надаючи змогу майбутнім юристам відчути судові процеси в реальності. Я думаю, що цей університет зіграв надзвичайно важливу роль у моєму розвитку як особистості і як юриста. Я і мої колеги мали можливість і були першими, хто брав участь у судових засіданнях. Коли ми починали, ми не мали нічого, не через університет, а тому що це було важко взагалі. І КМУ нас підтримував дуже сильно, матеріально-технічною базою, цією судовою аудиторією, що була зроблена для нас, студентів. Ми практикувались тут 5 днів на тиждень, і це була ідеальна можливість для мене.
І взагалі це була перша судова аудиторія в Україні на той час. І ось в Київському міжнародному університеті пройшов національний раунд міжнародних судових дебатів імені Бена Телдерса. За перше місце вже не вперше борються команди нашого університету та Києво-Могилянської академії, аби представляти країну у міжнародному раунді в місті Гаага. У важкому протистоянні, де оцінюються здібності як з боку позивача, так і з боку відповідача, у суді суперники провели майже 3 години. Після серйозних суперечок судді повернулися із нарадчої кімнати, аби оголосити свій вердикт. Цього разу пощастило команді Києво-Могилянської академії, яка й представлятиме країну в міжнародному раунді. Після всього враженнями від дійства поділилися учасники змагань. Як ми готувалися на протяжении полугода, кожен вечір, к этому мероприятию, то и нам помогали преподаватели, то можно сказать, что вне зависимости от решения мы переплюнули самих себя. Що ж, КМУ і надалі сприятиме розвитку цього міжнародного конкурсу і надаватиме студентам високий рівень знань та усіляку підтримку у розвитку їх прикладних навичок. Андрій Кальченко, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет. Сезон інтелектуальних ігор у самому розпалі. Який інститут КМУ цього разу отримав ініціативу? Де проводилась гра? Які враження отримали організатори та учасники? І головне, хто отримав перемогу? Про це знає наша знімальна група. Нещодавно за участю Київського міжнародного університету у Центрі практичної психології відбулася інтелектуальна гра «Майбутній психолог і політолог». Участь у заході взяли 3 школи та 1 ліцей. Змагання було дуже напруженим і водночас цікавим. Учасники проявили відмінні знання з означеної галузі та продемонстрували свої таланти. На одному диханні пройшли всі етапи, незважаючи на жорстку конкуренцію. Тож учасники імпровізували і показали себе з різних сторін. Поважному журі, яке складалось старшокурсників КМУ, на чолі з директором Інституту психології та соціально-політичних наук Олександром Пилипенко, було вкрай складно обрати переможця, адже всі учасники гри були на одному рівні. Але кращою виявилася команда «Сильні духом» зі школи номер 276. Ми визначали, скажімо, тих, які заявили про себе найбільш яскраво, найбільш творче, які змогли саме в цьому місті, скажімо, і в цей час показати свої найсильніші сторони. Безумовно, ми підходили комплексно, системно. Ми враховували і те, як вони розуміються, ну, скажімо, в загальних категоріях психологічних, але нам було важливо саме їх обличчя як молодої генерації. Драйв та шалені емоції отримали учасники змагань. Вони розповіли про переваги обраних професій, а також як вони впливають на сучасну людину. Конкурсанти розкрили тему щодо того, наскільки для них важлива психологія та політологія. Виконання поставлених завдань було дивовижним та оригінальним. Тож гра була насиченою купою чудових вражень. Креативність та неординарність учасників була надзвичайною. Сподіваємось на подальші проведення подібних заходів. Анна Григорєва, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет. Події, які змінюють хід історії тієї чи іншої країни, відбуваються далеко не щодня. Втім, якщо добре помандрувати всесвітньою мережею, можна знайти багато чого цікавенького. То що відбулося на цьому тижні і хто з англійських королів увіковічував своє ім'я, дивіться в постійній рубриці. 7 березня 1530 року король Англії із династії Тюдорів Генріх VIII отримав відмову від католицької церкви на розлучення із іспанською принцесою Катериною Арагонською. Ця дата вважається відправною точкою у формуванні англіканської церкви, а сама історія вражає своїми пристрастями. Шлюб Генріха та Катерини був укладений не з почуття кохання, а з династичних міркувань. Після раптової смерті старшого брата Генріх успадкував не лише корону, але і його дружину. Народивши чоловікові дочку, вона так і не змогла подарувати йому сина-спадкоємця. Приблизно в той самий час король закохався в Анну Болейн. Це
досить популярна балада «Зелені рукава». Спеціалісти з історії музики вважають, що її написав Генріх VIII спеціально для своєї майбутньої дружини Анни Болейн. Як свідчить легенда, у день знайомства з Генріхом Анна була одягнена у сукню із зеленими рукавами. Та вона навіть уявити собі не могла, якою трагедією для неї обернеться її шлюб із англійським королем. Католицька церква тоді переживала свої далеко не найкращі часи. Реформація поділила колись міцний та незрушний храм католицької віри, а наукова революція похитнула її догмати. Іспанія, яка виступила єдиним фронтом на захист папських інтересів, була досить сильним та стабільним спільником. Тож папа Римський не дав Генріху згоду на розлучення із іспанкою Катериною. Тоді король зробив нечуваний крок. Він відмовився від союзу із Римом, проголосивши себе главою церкви, яка пізніше отримала назву англіканською. Своїм же наказом він розлучив себе та Катерину і за деякий час взяв шлюб із Анною. Нова королева таки народила дитину, але не такого бажаного сина, а всього лише маленьку руду дівчинку. Почуття Генріха поволі вивітрились. У нього з'явилась нова фаворитка, а пристрасні сцени ревнощі з боку дружини породили стійке бажання позбутись її. Норовливо Анну обвинуватили у державній та подружній зраді та стратили. Чи інтригувала королева проти чоловіка? Це питання і досі залишається відкритим. Всього кількість шлюбів велелюбного Генріха становить число 6. Третя дружина, Джейн Сеймур, таки спромоглась народити хворобливого хлопчика. Але невдовзі після пологів померла. Четверта, Анна Клевська, виявилась для короля при побаченні не такою вродливою, як на портреті. І за декілька місяців шлюб було розірвано, як не консумований. П'яту жінку Генріха VIII, Катерину Говард, спіткала доля Анни. Їй також відтяли голову. Але на відміну від Болейн, Катерині, вочевидь, було за що. І лише шоста дружина короля, Катерина Пар, була йому любою і милою до кінця. І навіть примудрилась не бути страченою. А такий довгоочікуваний син, Едуард, так і не став великим правителем. Він помер у віці 16 років, науповивши своє ім'я безсмертною славою. За іронією долі, справді великою володаркою стала та сама маленька рода дівчинка від Анни Болейн, майбутня королева Єлизавета І, правління якої по праву називають «золотим століттям». Анастасія Глуцька, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет. Тож на сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступних випусків. Ваші відгуки та пропозиції залишайте за адресою міста Київ, вулиця Львівська, 49, або за номером телефону 450-06-31, код Києва 044. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Анна Григорєва. На все добре!